Лидер радикальной партии Олег Ляшко призывает правительство поднять минимальную зарплату и пенсию уже на следующей неделе. Как аргумент он приводит данные соцопроса, который показывает, что 80% украинцев недовольны своей зарплатой, а половина молодежи вообще планирует эмигрировать. Ляшко считает, что минималка должна быть более 5000 гривен, а пенсия не менее 3000. Коли нам влада розказує про те, що немає коштів для того, щоб піднімати доходи, це не відповідає дійсності. Тому що коли в парламенті голосуються рішення і прокурорам, і суддям, і так званим антикорупціонерам по 300 тисяч зарплати в місяць призначають, замість того, щоб дати хоча б 30 тисяч зарплати в місяць вчителю, лікарю, іншим категоріям бюджетників, просто робітникам.